Залужний зробив доволі цікаву заяву. Про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною часом вона не була. Київ хотів би домовитися з Лондоном про можливість щорічного навчання щонайменше 5-7 тисяч студентів для того, щоб за 20 років в Україні були абсолютно інші чиновники, зовсім інше ставлення до виконання законів і до бізнесу, заявив посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Нам майже вдалося запевнити британський істеблішмент у тому, що найбільш, скажімо так, гарантоване їхнє капіталовкладення, гарантоване збереження їхніх інвестицій. Це наша освіта, це підготовка наших майбутніх міністрів, прем'єр-міністрів, губернаторів, навіть майбутнього і президента, сказав на щорічних загальних зборах Європейської бізнес-асоціації в Києві ввечері у вівторок прес-кореспондент агентства «Інтерфакс Україна». На думку Залужного, цей проект матиме досить хорошу перспективу. Посол наголосив, що у Великій Британії зберігається дуже потужна підтримка України серед усіх парламентських сил. Повірте мені, жодного хоча б натяку на те, що ми можемо втратити якісь позиції у Великій Британії, немає, констатував Залужний. Говорячи про найближчі перспективи, посол зауважив, що і британці, і українці сподіваються на сторічну угоду, яка має стати дуже великою опорою для розвитку бізнесу. Однак поки що це стримується занепокоєнням щодо гарантій безпеки України. Перше занепокоєння все ж таки Британія поки що, я вважаю, перебуває на шляху вибору цієї ініціативи, яким чином забезпечити гарантію безпеки України. Це велика дискусія, яка проводиться зараз у Великій Британії. Я вважаю, що вона триватиме з оголошенням президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, зазначив Залужний. На його думку, питання гарантій безпеки передуватиме всім подальшим діям, особливо тим, що стосується інвестицій. Говорячи про сферу інтересу британського бізнесу в Україні, посол заявив, що на першому місці зараз стоїть оборона. Він додав, що в парламенті Великої Британії розглядається питання зняття певних законодавчих обмежень на пряме вкладення інвестицій у виробництво озброєння в Україні, як це, наприклад, уже робить Данія. На думку Залужного, це питання найближчим часом буде вирішено, тому що є зацікавленість за рахунок українських оборонних технологій проводити модернізацію британських збройних сил. Ви, певно, всі дуже добре знаєте про те, що зараз у Британії опрацьовують нову стратегію національної безпеки, де намагаються поставити свою власну безпеку в незалежність від інших інституційних міжнародних структур. Це для України досить важливо і цікаво, додав посол. Серед інших можливих напрямків британських інвестицій в Україну він назвав енергетичну безпеку та IT-сектор. Також Залужний звернувся до британського парламенту, екс-головнокомандувач Збройних сил України, посол у Великій Британії Валерій Залужний звернувся до британського парламенту. Про це він повідомив у Телеграмі, інформує Censor.net. Для України зараз вирішальний момент. Вдячні Великій Британії за незмінну підтримку, адже вона залишається одним із найближчих союзників у боротьбі за незалежність нашої держави та забезпечення стабільності у Європі, сказав він під час круглого столу на тему британсько-українське співробітництво в оборонній сфері та спільні загрози. Залужний наголосив, що перемога залежить від послідовної допомоги в оборонній сфері, зміцнення обороноздатності на тривалий час та плану післявоєнної відбудови. Наголосив на тому, що співпраця у сфері виробництва оборонної продукції між нашими країнами дозволить швидше реагувати на виклики, зменшити витрати. Та найважливіше – врятує життя наших людей. Щиро дякую британським партнерам за підтримку та готовність будувати майбутнє разом з Україною. Попереду в нас довгий шлях. Та разом ми створимо новий, мирний і стабільний світ для наступних поколінь, підсумував дипломат. Україна перебуває на вирішальному етапі своєї боротьби за незалежність, і Велика Британія залишається одним із найближчих союзників у цій боротьбі. Ось така інформація станом на зараз є, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми продовжуємо спостерігати тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Також, якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку традиційно є в описі до кожного відео. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру.